На краю Чорнобильської зони, серед густих поліських лісів, сховалося маленьке село Лубянка. Колись тут звучали дитячі голоси, працювала школа, і гончарі славились на весь район. Тепер лише вітер розносить на згарищі спогади минулих літ. Це пам'ятний путівник селами зони відчуження, де більше ніколи не побувати. Мене звати Михайло, і ви на 45-му кілометрі. Усі використані матеріали будуть в описі та в кінці відео. Село Лубянка з'явилося ще в 17 столітті. Це було типове поліське поселення з дерев'яними хатами, церквою Святого Миколая, ставками та зеленими луками. Місцеві в Лубянці займалися землеробством і гончарством. До 1986 року тут мешкало близько 1000 людей. У центрі стояла школа, був магазин, клуб і контора колгоспу. Село було евакуйоване 7 травня 1986 року через високе радіаційне забруднення. На момент евакуації чисельність населення становила 612 осіб. Природа повернула собі все, що колись належало людині. Там, де були городи, ростуть сосни і берези, а на подвір'ях стоять хатини, що поступово зникають під мохом. У Лубянку згодом повернулися лише одиниці. В народі самосели. Це люди, які не могли залишити рідну землю. Вони, як і сучасні сталкери, проникали сюди через периметр, під покровом ночі, ховались від військових і поліцейських патрулів. Перші роки жили без світла, без доріг, але з пам'яттю про рідний дім. Сьогодні Лубянка – це місце тиші. Радіаційний фон тут уже порівняно невисокий, але життя в село вже ніколи не повернеться у звичному руслі. Дикі тварини, лосі, олені, лисиці, представники чорнобильської фауни стали новими мешканцями колишніх населених пунктів. Навіть колишні домашні корови після смерті баби Олі, останньої самоселки села Лубянка, перетворилися на диких, утворивши унікальні стада, які тепер живуть самостійно в околицях Лубянки. До 2022 року сюди приїжджали науковці, туристи, які хотіли привідати бабу Олю, і поодинокі сталкери, котрі любили такі місця. У Лубянці я побував один раз, на центральній вулиці села у одному із сталкерських походів. В ті часи паломництво в зоні відчуження тільки набирало оберти, а 16-річний я рвався до меки всіх паломників – Прип'яті. Для мене Лубянка і села Чорнобильської зони відчуження ненадовго лишалися поза увагою. І коли навесні 2020 року рюкзаки вже були зібрані, повертатися вже не було куди. Лубянка згоріла, але сталкери бережуть пам'ять про неї. І сьогодні, за допомогою штучного інтелекту, одне із селищ жило. Я, як колишній і майбутній паломник на цих теренах, постараюсь зберегти цей пам'ятний відеопутівник селами, де вже ніколи не побувати.
На відміну від пограбованої Прип'яті, де в більшості випадків це були пусті бетонні коробки, без атрибутів, які лишили колишні жителі, селища в зоні відчуження завжди славились збереженими особистими речима у будинках. Звісно, хвилі мародерства пройшлися і в селищах, але зачасту тут дійсно відчувається зовсім інша атмосфера. Тут немає десятків туристів, які б привезли автобусом. Тут можна було зустріти лише такого ж паломника, який рухався маршрутом у Прип'ять. Села в зоні відчуження – це прямий портал в минуле, який інколи відкидає її на 200 років назад, коли ти стоїш перед будинком будови початку 18 століття. І попри пожежі, війну і замінованість, дещо в зоні ще збереглось, і це буде залишено на тематику післявоєнних паломниць у зону. Цією багатостраждальною землею, у яку сталкер, хоч і ненадовго, але повертає життя, самопоселяючись, досліджуючи і зберігаючи пам'ять у відеохроніках. Луб'янка – це історія про втрату і повернення природи, про час, який спинився, і про зону відчуження до пожеж, яку не можна забути. Дякую всім за увагу, діліться цим відео з друзями. Біля мікрофону був Михайло, і це пам'ятний путівник по зоні відчуження.